Поділіться випуском. Ще один крок до незалежної церкви. Петро Порошенко і Вселенський патріарх Варфоломій підписали договір про співпрацю. Угода, яку ми сьогодні підписали, завершує цей процес. Травматолог Сергій Скульба, якого пацієнти звинувачують у халатності, більше не працює у лікарні. Врач із заводу травматології сказав, що Сергій Іванович, що треба оперувати у нього. Досі тримаються за руки та кохають одне одного. Подружжя з Кривого Рогу відсвяткувало 60-річчя шлюбу. Подробиці новин далі. Моє вітання усім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Ще один крок до незалежної церкви. Петро Порошенко і Вселенський патріарх Варфоломій підписали договір про співпрацю та взаємодію між Вселенським патріархатом і Україною. Гарант заявив, що цей документ – один з важливих етапів надання українській церкві Томосу. А Вселенський патріарх додав, що договір прискорить процес остаточного оформлення автокефалії. Це право мати автокефальну церкву і це бажання, яке ви мали багато років, здійснюється у ці дні. Це є ваше право. Так, як це право мали інші народи Балкан, які отримали автокефалію. Це є виключним правом матері церкви – дарувати автокефалію. І ми вважаємо за доцільне, коли всі умови для цього створені. Відзначу, відповідний документ був підписаний у Стамбулі в межах робочого візиту Петра Порошенка до Туреччини. Президент підкреслив, що 3 листопада – історичний день для створення Української автокефальної православної церкви. Угода, яку ми сьогодні підписали, завершує цей процес, робить всі умови для того, щоб процес надання, підготовки, точніше, до собору, процес надання Томосу був приведений у абсолютно чітку відповідність до канонів православної церкви. Скандально відомий травматолог Сергій Скульба більше не працює в лікарні. Раніше пацієнти звинувачували його в халатності та причетності до махінацій з імплантами. Інформацію про те, що травматолог більше не співробітник першої міської лікарні, підтвердили у цьому медзакладі. Чи звільнився чоловік за власним бажанням або ж його звільнили, поки не повідомляють. Нагадаю, на Сергія Скульбу неодноразово скаржились його пацієнти, які після лікування залишились інвалідами. У одного чоловіка у тілі зламався імплант від больового шоку, він втратив слух і не може рухати кінцівкою. Друга жертва залишилась інвалідом, прикутим до візка. Дружина пацієнта навіть написала заяву до поліції. Та у лікаря виявилось не два незадоволених пацієнти, а більше. Син поламав ногу на вихідні, попав в першу горбольницю. Его туда скорая доставила. Когда мы с женой приехали узнавать, врач или заводила травматологии сказал этот Сергей Иванович, что надо оперировать у него, потому что уже сделаны анализы, нет смысла переводить ни в какую больницу. Осталось вот эти железяки, потому что у него смещение. Но мы согласились на это. Значит, во вторник, когда сын попросил счет, предоставить счет и договор, они предоставили, и сумма выплыла 7800. А мы когда обзванивали другие больницы, интересовались ориентировочную сумму, сумму нам называли 2-2,5, но максимум 3. Компенсація за забруднене повітря. Активісти просять висадити більше дерев на червоні. Про це вони розповіли під час акції «Година немовчання». Громадські обговорення відбулися в Академії ArcelorMittal. Там зібрались представники коаліції «Досить труїти Кривий Ріг» та співробітники промпідприємства. За словами активістів, комбінат зазначив не усі результати необхідних досліджень у звіті. І тим самим не оприлюднив суму компенсації збитків населенню. Особливо екозахисників цікавили, якою має бути компенсація мешканцям Червоної. Там просять висадити більше зелених насаджень. Ми на
Крупная международная корпорация все-таки сделает, разработает качественный документ, проведет все необходимые исследования, предусмотренные законом про оценку впливу на довкілля, и мы увидим качественный документ, который отражает всю необходимую информацию. На ArcelorMittal Кривий Ріг пообіцяли допрацювати звіт з урахуванням всіх зауважень активістів. Говорять, поважають позицію і думку громадськості. Самі звіти підприємства щодо стану викидів подивитися можна на єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Ми завжди цінуємо те, що громадськість активно приймає участь у житті як в цілому міста, так і в реалізації тих технічних проблем, які виникають у підприємств. Тому їхні зауваження завжди для нас дуже, скажімо так, цінні, і ми завжди в процесі реалізації проєктів включаємо їхні рекомендації у свої звіти. Зарплатню в 1000 євро. Одна з профспілок робітників провела мітинг. Перший відбувся зранку біля центральної прохідної ArcelorMittal Кривий Ріг. Там зібралося усього 20 людей, хоча акцію анонсували заздалегідь. Більш того, інші профспілки взагалі не підтримали зустріч. А ввечері ті ж мітингувальники зустрілися біля Тернівського райвиконкому і пройшли пішки до Палацу культури «Північний». На акцію також зібралися члени профспілки «Свобода праці». Тільки декілька людей, які безпосередньо працюють на Північному ГЗК. Вимоги однакові – поліпшення умов праці та зарплата в 1000 євро. Я приймаю участь у марші, тому що треба піднімати зарплату робітникам, тому що ростуть тарифи і дуже тяжко українському робітнику зараз. Зарплата в 1000 євро і нормальні умови праці. На Арселорі запевняють, у жовтні деяким категоріям працівників вже були підвищені оклади. Це призведе до збільшення середньої заробітної плати на підприємстві на 15%. Таку пропозицію раніше підтримали представники профспілкових організацій. Нагадаю, у травні адміністрація ArcelorMittal виділила на підвищення зарплат працівників 1 мільярд гривень. Ми щорічно підвищуємо зарплатню своїм співробітникам. У цьому році зарплату підвищували двічі – в травні та жовтні. З 1 травня заробітна плата зросла майже на 25%. За січень-вересень 2018 року середня заробітна плата на підприємстві склала 13 469 гривень 50 копійок. Вона є конкурентною серед підприємств гірничо-металургійного комплексу України. Ремонт узвозу розпочато. Це єдина коротка дорога з Модру до парку Мершавцева, а звідти до цивілізації. Нею щоденно користуються сотні містян, які хочуть дістатися до зупинки, школи та роботи. Висота схилу тут понад 20 метрів, а спуститися можна було лише вщент зруйнованими сходами без перелок. Треба бути справжнім акробатом, аби пройти тут, тим паче взимку. Ремонт небезпечного узвозу почала команда Усова. Торік нардеп пообіцяв знайти фінансування. І обіцянку виконав. Наші кореспонденти перевірили хід робіт. На шостому пікеті у нас виходить проєктна відмітка 105,35. Фактично 105,4 на 5 сантиметрів. Тобто, вот это, если мы зачистим, метр 20 сюда, метр 20 сюда, мы как раз выйдем на проектную отметку. Поэтому метр 20 берем туда, у нас 2,40 ширина. Замість уламків дороги тут з'являться 9 сходових маршів, перила та бетонні відбійники. Поряд зі сходами буде пологий спуск. Місцеві кажуть, ходити зараз тут небезпечно, а іншої дороги немає. Вона сама по собі опасна. Ви там, якщо про неї пройшлись, то бачили, що там... І чаще всього ця дорожка пользується молодіж. А молодежь такая наша, быстрая, шустрая, для них гололед – это не преграда. Были неприятности, были случаи. Дело в том, что при наступлении лета других вариантов нету. Підрядники вже майже завершили підготовчі роботи та незабаром розпочнуть укріплювати схил, на якому побудують пішохідний спуск з Модру до парку Мершавцева. Кажуть, стежка стане удвічі ширшою та набагато безпечнішою. Довжина даної доріжки 135,6 метра. Тут була раніше асфальт був положений, було не благоустрою, не було нічого. Земельні роботи будуть завершені. Потім ще наша підготовка, арміровка, установка опалубки і бетоніру.
Місцеві мешканці звернулися по допомогу до криворізького нардепа Костянтина Усова. Парламентар відреагував на численні прохання знайти спосіб відремонтувати небезпечну стежку. Дальній мопр, це вулиця Фінська, вулиця Фруктова, Шарохіна. Всі люди, які йдуть на роботу в центральний міський район, вони спускаються по вот этой страшной лестнице. Ее и лестницей это назвать нельзя было. Действительно, у людей появится дорога на работу, дорога в школу. Это безопасность их жизни, это вообще связь с цивилизованным миром. Поэтому она очень нужна, это однозначно. И бесконечное спасибо от всех жителей за то, что их желание выполнено. Сходом на Модрі майже 100 років. Їх побудували ще за часи роботи сусіднього кар'єра. З того часу капітально ремонтують вперше. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський. Справа скандального судді Пустовіта. На служителя Феміди відкрили дисциплінарне провадження. Таке рішення 2 листопада ухвалила колегія Вищої ради правосуддя. В документі зазначено, скаргу стосовно Олексія Пустовіта подала обласна прокуратура. Нагадаю, у вересні цього року судді Пустовіту в Генпрокуратурі повідомили про підозру у шахрайстві. Свого часу він фігурував у справі за володінням житлом обманним шляхом. Також суддя запам'ятався скандальним рішенням, коли відпустив під домашній арешт на час досудового розслідування підозрюваних у викраденні та тортурах людей Олександра Оксамитного та Фаріда Партоєва. У 2017 році Пустовіта звинувачували в порушеннях фінансового контролю. Тоді він вчасно не подав електронну декларацію. Погрожував журналісту проблемами з СБУ. Про це повідомив свідок у справі побиття працівника одного з місцевих ЗМІ. 5 жовтня у Саксаганському суді відбулося чергове засідання у цій справі. Зараз вона знаходиться на стадії допиту свідків. Один з них підтвердив, що дійсно бачив, як охоронець вдарив в обличчя Миколу Чирву. Крім того, Юрій Островський, який назвав українських хохлами, обіцяв проблеми побитому ним журналісту. Як повідомив свідок, постраждалий дійсно показував обвинуваченому посвідчення працівника ЗМІ. Тому той знав, кого б'є і кому погрожує. Чоловік сказав, що ми хахли офігели. Ніколай спросив, а ти русський? На що отримав удар лівою рукою в область лиця? І відповідь, а я русський. Плюс Островський питався об'яснити нам з Ніколаєм Чирвою, що ми можемо мати великі проблеми з СБУ. Нагадаю, 18 липня в Кривому Розі на території комунального підприємства «Швидкісний трамвай» стався напад на фотокореспондента інформаційного порталу «Перший Криворізький» Миколу Чирову, коли той намагався зібрати інформацію про жорстоке поводження з безпритульними собаками на території КП. Перевірили дерева. 5 листопада в парку Мершавцева провели огляд дерев. Протягом року ботаніки, флористи та озеленювачі парку слідкували за рослинністю і виявили сухостої та аварійні дерева. Наразі таких близько 20. Комісія оглянула всі і підтвердила результати дослідження за рік. Кількість сухостоїв не збільшилась, проте деякі з них доведеться зрубати, коли листя повністю опаде. Зазначу, в парку імені Федора Мершавцева росте біля 10 тисяч дерев. Перші насадження тут проводили ще у 1932 році. Составлена схема, ці дерев'я нанесені на схему. Ми пройдемося, перевіримо, будуть всі спеціалісти. Якщо вони підтвердять, що вони непригодні для дальнейшей жизнедеятельности, мы их будем выносить на рассмотрение или даже на утверждение на спил. Если же, а это может быть такое, что кто-то из комиссии посчитает нужным оставить еще на некоторое время, тогда подрежем, все сделаем и подождем, просмотрим до следующего года. Народні караоке-співаки в середмісті. Цими вихідними на проспекті Поштовому відбулись змагання вокалістів серед всіх охочих. Ініціатором виступило підприємство «Медінвестпромсервіс», що займається ремонтом та обслуговуванням технологічного залізничного транспорту. Тут звикли не лише плідно працювати, але й яскраво зі змістом відпочивати. Подію присвятили професійному святу українських залізничників. Паралельно для глядачів проводили конкурси та вікторини із цінними призами. Як це було, дивіться у репортажі Олександра Фефілатєва.
Олександр працює в сфері металургії. До Кривого Рогу приїхав за службовим відрядженням. Завжди в компаніях друзів співає пісні. Побачивши анонс караоке-змагання, залюбки приїхав до пам'ятника Тарасу Шевченку та заспівав для всіх криворіжців. Пісні по житті, постійно. З 4 років займався вокально-інструментальним ансамблем, з 7 років поступив в музикальну школу, закінчив її 7 років образування на фортепіано, куди включався і хорове пєння. Приїхавши навіть з Маріуполя в командировку, узнав про караоке, не змог утриматися, приїхав. За перебігом подій уважно слідкували перехожі. Вони ж і оцінювали вокальні дані учасників конкурсу оваціями. Все не так. Криворіжці, що не співали, приміряли на себе роль справедливого суддівства. Два Олександра не старались, вони дійсно старались, вони воювали між собою. По-своєму неплохо, але Вікторія краще їх. Є всі 12 балів. Переможниця осіннього караока від «Метінвестпромсервіс» – студентка політехнічного коледжу Вікторія. Учасницею конкурсу стала випадково. Прогулювалась неподалік разом із мамою. Желаю, щоб ви всі були здорові, і щоб ви над вами сіло сонце, як тече на Мадагаскарі. Я ніколи не займалася в цьому напрямі і вперше приймаю участь в такому конкурсі. Мені дуже приємно, я отримала бурю емоцій, взагалі несподівано. Це так вийшло, ми просто була прогулянка по місту, дивимося такий захід і вирішили прийняти участь, і я переможець цього конкурсу. В Кривому Розі таке караоке-змагання відбулося вперше. До цього подібний конкурс із успіхом провели в Кам'янському, Запоріжжі та Маріуполі. Загалом для працівників «Метінвестпромсервіс» змістовний відпочинок – то вже традиція. Спортивна риболовля, велозаїзди, а тепер і співи. Таке дозвілля у працівників найбільшої ремонтної компанії України. Сьогоднішнє событие для наших сотрудников, а також для жителів Кривого Рога. Посвящено воно Дню железнодорожника. А также в связи с тем, что сегодня хорошая погода, сегодня отличный день для того, чтобы отдохнуть. Подібні розважальні заходи в Кривому Розі планують проводити і надалі. Організатори пересвідчились у виняткових вокальних даних містян, а тому такі вуличні караоке-батли стануть традиційними. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський. Вони й досі тримаються за руки та називають одне одного коханий та кохана. Їм обом по 80. І 3 листопада вони відсвяткували діамантове весілля. У Раці Ніні Іванівні та Федору Васильовичу Ємцовим урочисто вручили посвідчення. В золотій книзі шлюбних ювілеїв металургійного району зареєстровано багато річниць. І 25 років, навіть 50. Проте 60 – перше. На святі були присутні діти та рідні. Розділили радість подружжя і наші кореспонденти. Ніна Іванівна народилась та жила у Кривому Розі, навчалась в Одесі. У ті роки молодих студентів відправляли на цілину, тому жінка опинилася у Казахстані. Саме там доля 60 років тому звела двох молодих людей. На вечірній дискотеці, де Федір Васильович був головним гармоністом, вони познайомилися. Після робочої зміни і в сніг, і в дощ та холод, долаючи 17 кілометрів, Федір приходив до коханої. А одного разу, приїхавши на тракторі, полонив серце красуні Остапа. Точно. А тут тракторист же Федя. От. Вечір на тракторі фарами в окно. А Ніна Іванівна сидить, не виходить. І через півгода зато вийшла замуж. Жених уже не треба, той, що в Одесі був, все. Ходив пішком з бригади на станцію, де жила Ніна. А я смену відпахав і 17 кілометрів. В керзових сапогах поколи. Сапоги тільки керзові були, других не було. Доброта, повага, а головне – взаємна любов – дозволили парі прожити разом довгих та щасливих 60 років. Ніна Іванівна забула про свого нареченого із Одеси, познайомившись з Федором, та чекала на нього з армії. Зараз у них двоє дітей – троє онуків та четверо правнуків. Добром і уваженням. І жена завжди вперед на лихом коні. А муж все не успіває, тільки подумав, а вона вже вперед.
У Золотій книзі реєстрації шлюбів металургійного району записано багато ювілеїв, але 60-річчя подружнього життя зафіксували вперше. Марія стверджує, такої щасливої сімейної пари ще не бачила. На сьогоднішній день у Золотій книзі металургійного відділу зареєстровано 35 шлюбів, ті, які вже є ювілеями. Це 25 років, 50 років та вперше 60 років діамантове весілля. 60 років тому дві долі сплелися воєдино та зберегли справжнє кохання довжиною в життя. А сьогодні подружжя Ємцових – гідний приклад для усіх закоханих. Олена Кияшко, Максим Бовчалюк, Перший міський. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дичак. До зустрічі!